Василь Симоненко. Знов листа мені прислала мати. Знов листа мені прислала мати, невеличкий лист на кілька слів. Пише рідна, що навколо хати наш садок вишневий забілів. Тільки вчора бігав я до школи і садив ті вишеньки малі, а тепер гудуть над ними бджоли і поважні пустуни джмелі. Слів таких і треба небагато, та вони, як весняні пісні, принесли в гуртожиток в кімнату теплі-теплі спогади мені. Переможного миру вам!